У Запоріжжі військовослужбовці та ветерани війни можуть пройти реабілітацію через плавання. Безоплатні заняття відвідує і Станіслав Нагорний. Просто пройдіть, як можете, так само. Руками допомагайте. Чоловік став на захист країни на початку повномасштабної війни. Воював у складі 67-ї окремої механізованої бригади на Донецькому напрямку, допоки не дістав поранення у Бахмуті. Був старшим вогнеметником, ну і багато чого робили. Забирали хлопців, поранених наших хлопців, відбивали, ну і прилетіла міна. Ногу і під броню, та забедрена кость перебита. Нині Станіслав проходить реабілітацію. Каже, аби відновитися якнайшвидше, підключив заняття в басейні. Чим більше праці, тим краще і для ноги, і для здоров'я. Та і плавання – це ж круто. Вода знімає стрес. І тому, я думаю, це дуже допоможе і хлопцям, і буде просто морально це розвантаження. Розробник соціального проєкту «Вільні хвилі», срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв. За його словами, такі заняття допомагають не лише відновитися фізично, а й відпочити морально. Відвідувати буде цей проєкт і ці заняття наші воїни і ті, хто були постраждали внаслідок бойових дій, там мають поранення, мають контузії, навіть мають ампутації. Перш за все, ми повинні дати їм можливість відчути, там, що таке вода, щоб вони не боялись, щоб вони отримали необхідні навички знаходження в воді, тому що мало того, що може він є поранений, там, в його ампутації, він може взагалі не вміти плавати. Заняття з плавання проводить два рази на тиждень заслужений тренер України Сергій Проняєв. За необхідності залучатимуть й інших тренерів, зазначає Денис Силантьєв. Ми плануємо зробити цей проект, щоб він був не менше 3 місяців. Головне, щоб ми повернули до суспільства реабілітовану людину психологічно і фізично. Головне, щоб вони не тільки оздоровилися, а щоб вони відчули себе потрібними в цьому суспільстві. От це більше навіть на такий психологічний прийом для того, щоб їх реабілітувати. За словами Дениса Силантьєва, нині в проєкті беруть участь 30 людей. Втім, набір учасників ще триває. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.